Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». Як ви знаєте, нещодавно міністр оборони підписав указ, який передбачає мобілізацію офіцерів запасу. Отож сьогодні ми вирішили з'ясувати, яке спорядження з виданого держави можна використовувати, а про яке краще подбати заздалегідь. Поїхали! А почнемо ми з одягу. На щастя, до лав Збройних сил у 2017 році щодня надходить все більше і більше нового якісного спорядження. Отже, костюм, який видають в Збройних силах, можна і варто використовувати. Проте варто подбати, щоб у вас з собою було ще кілька змінних, адже в польових умовах одяг брудниться надзвичайно швидко, і потреба міняти його є дуже актуальною. Взуття, яке видають в Збройних силах сьогодні, вже є достатньо високої якості. Проте варто пам'ятати, що воно є демисезонним. А це означає, що в ньому буде не надто комфортно проводити тривалий час влітку. Отож я рекомендую взяти з собою пару хороших старих кросівок, або ж в ідеалі трекінгове взуття із хорошою підошвою. Також від держави сьогодні ви навряд чи одержите таке захисне спорядження, як наколінники чи наокітники. Отож про них вам варто подбати самим. Особисто я рекомендую використовувати такі, які вмонтовані прямо в одяг. Найчастіше в куртці чи в брюках є спеціальна для цього кишеня. Таке рішення дозволить надійно захистити ваші лікті та коліна і при цьому не допустять впрівання, адже під ними весь час циркулюватиме повітря. А сиджу я зараз на трофейному танку Т-64БВ, який в свій час був у складі Збройних сил Російської Федерації, проте був захоплений українськими бійцями під час боїв за звільнення Слов'янська. Тепер найважливіше – це броня. Якщо ви потрапите до числа щасливчиків і одержите польський бронежилет Любава, то варто зазначити, що в ньому встановлені керамічні плити. І перевірити їх варто на рентгені на предмет дрібних ушкоджень, адже кераміка чутлива до дрібних падінь. Але найбільш ймовірно, що вам таки не пощастить і ви одержите бронежилет Корсар. Перше, що потрібно зробити, це бігло оглянути його і з'ясувати, новий цей жилет чи ні. Якщо новий, то в принципі можете його використовувати, якщо вас влаштовують його технічні характеристики. Якщо ж вживаний, то тут треба бути дуже обережним. По-перше, арамід, який використовується в цьому жилеті як протиуламковий захист, міг вийти з ладу вже на другий день після експлуатації, адже він не захищений від потрапляння вологи. Наступне, що потрібно обов'язково зробити, це прискіпливо оглянути сталеві бронеплити на предмет влучання в них. Адже бронесталь є настільки підступною, що навіть при незначній деформації при влучанні може змінити свою структуру і не забезпечити заявлений рівень захисту. І якщо технічний стан отриманого вами жилета задовільняє ваші потреби, то в принципі можете його використовувати. Але все ж таки я би радив забезпечити себе іншим бронежилетом, який підходить саме вам. Адже величезною проблемою в Збройних силах України є також те, що всім видають бронежилети одного розміру. Це попри те, що люди всі різні. А якщо бронежилет буде вам некомфортний, то швидше за все, що ви не будете його носити взагалі, а залишите десь в казармі чи на позиції. Краще все ж таки забезпечити себе якісним і комфортним бронежилетом. Адже ціна помилки – життя. Ну і на завершення про шоломи. Сьогодні в Збройних силах України видається два типи шоломів – це арамідний та поліетиленовий. Якщо ж ви одержите арамідний шолом, то тут треба бути дуже обережним, адже вони, як правило, не захищені в спеціальний ковпак, який захищає шолом від ультрафіолету. А це означає, що знову ж таки арамідний шолом міг вийти з ладу вже на другий день після початку його експлуатації. Якщо ж ви одержите поліетиленовий шолом, то тут все значно простіше. Вам достатньо лише оглянути його технічний стан на предмет наявності влучань. Якщо таких немає, то в принципі шолом можна використовувати. Але зауважу, що з таким шоломом ви не зможете нормально використовувати ані активні наушники, ані будь-яке електронне обладнання. На цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте якісний бронезахист.